Грип та ГРВІ атакують. Статистика Департаменту охорони здоров'я невтішна. Останні кілька тижнів лікарі фіксують у Дніпрі до 3000 випадків захворювань на гострі респіраторні інфекції. Але інколи пройти щеплення від грипу, яке так рекомендують медики, виявляється ще тим квестом. Героїня нашого наступного сюжету витратила на похід до лікарні цілий день, але вакцинуватися так і не змогла. Про реформу у медицині в дії дивіться далі. Наталія Григорівна вперше у своєму житті вирішила вакцинуватись від грипу. Все через маленького онука, за яким доводиться наглядати. В прошлом году так переболела грипом. В конце сезона вже вирішила, ні, на следующий год я точно прив'юсь. І пішла в поліклініку. Придбавши вакцину, Наталія вирушила до поліклініки. Однак там на неї чекав справжній квест. Спочатку у реєстратурі повідомили, тут щеплення начебто взагалі не роблять, але відправили до сімейного лікаря. Висиділа очередь. Врач мені відповідає: ні, я не даю направлення на прививки, нам ще такого розпорядження не було. В результаті жінці довелося самостійно шукати місце для вакцинації. І вона його знайшла – у дитячій лікарні. За умовну винагороду процедуру виконала звичайна медсестра. Навіть не думала, що це настільки просто. Я б сама собі вдома зробила цю прививку. Ми вирішили перевірити, чи дійсно зробити собі щеплення від грипу у Дніпрі – то ціла пригода. Згодилася допомогти у цьому наша колега, яка бажає вакцинуватись. Тож експеримент проведемо у її поліклініці. Скажіть, будь ласка, а можна зробити у вас прививку від грипу? Перше випробування – знайти старшу медсестру. На місці – нікого. Через 20 хвилин медсестра все ж з'являється. Від неї дізнаємось, нам потрібен сімейний лікар, чергу до якого ми чекаємо ще півгодини. І все для того, щоб нас ще раз перенаправили до іншого спеціаліста. Врач вас должен осмотреть, то есть, если у вас на момент вакцинации нету противопоказаний, потом вы вакцинируетесь. Верните талон, берите к доктору Гуцолусу. Беремо талон та в черговий раз очікуємо біля кабінету. Півгодини і нарешті нас приймають. Після короткої консультації та огляду лікар не дає дозволу на щеплення, але з поважної причини. Я зараз не рекомендую, що ви простужені, хоча б днів 10 пройде. Ну, тут же можна буде зробити після осмотру, в принципі. Тож зробити щеплення все ж реально, хоча ми і витратили на блукання поліклінікою 1,5 години. Але чому у деяких випадках, як, наприклад, з нашою героїною Наталією, медики відмовляють у вакцинації без пояснення причин? Фахівці Департаменту охорони здоров'я виправдовують це малою кількістю спеціалізованих кабінетів. Вакцинація проводиться лише в умовах кабінетів щеплень. Сімейний лікар скеровує цього пацієнта до близлежащої медичної амбулаторії первинної медико-санітарної допомоги, в якій є кабінет щеплення. Тобто у випадку Наталії Григорівни сімейний лікар мав направити пацієнтку в іншу медустанову за точною адресою. Однак чомусь цього не зробив. Усього ж у Дніпрі 63 кабінети щеплень, які розташовані у центрах первинної медичної допомоги. А от вакцину доведеться придбати самостійно. У цьому сезоні в аптеках всього 2 її різновиди – французького та корейського виробництва. Ціна в межах 300 гривень. За кошти міського бюджету вакцина придбавається для осіб з інвалідністю, для медичних працівників та вагітних жінок. Іншим верствам населення не можуть придбати вакцину за власні кошти та привитися в умовах закладів первинної медичної допомоги міста Дніпра. Лікарі занепокоєні. Із вересня від грипу вакцинувались не більше 100 дніпрян. А це, кажуть, дуже низький показник. Тож нагадують, часу обмаль. Епідемії грипу в Україні варто чекати вже на початку січня. Єгор Ромахло, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.